15-17, небольшие дожди. В Москве также местами дожди с грозами и днем плюс 19. Сейчас столица 23 тепла, облачно с прояснениями. Атмосферное давление 745 миллиметров. Радио России. Мурманск. Мурманское радио продолжает передачу. Звуков за режиссерским пультом Наталья Фролова. Добрый вечер. В начале выпуска информация о погоде. По сообщению синоптиков, сейчас в Мурманске плюс 4 градуса, атмосферное давление 757 миллиметров ртутного столба, относительная влажность воздуха 82%. Ветер северо-западный 4,9 метров в секунду. Вести Мурманск. Создана в надворицах. В настоящее время рассматривается заявка от фонда ПГ. Исполняющим обязанности министра по природопользованию и экологии республики с сегодняшнего дня назначен Алексей Щепин. Указ об этом подписал руководитель региона Артур Парфенчиков. Виктор Чекалюк, который ранее трудился на посту министра, освобожден от занимаемой должности. Добавим, что до назначения Алексей Щепин работал в Федеральном агентстве лесного хозяйства. В Петрозаводске завершается прием документов на поступление в президентское кадетское училище. Как рассказал на совещании в Гарнибан. Происшествие обошлось без серьезных травм. Анастасия Неровная и ее собака, которая находилась в корзине велосипеда, отделались ушибами. Карельский спортсмен Денис Епишин завоевал золото на чемпионате России по всестилевому карате. На соревнованиях, которые прошли в Московской области, он стал чемпионом в личных поединках. В командном зачете наши спортсмены Денис Епишин, Денис Бугаков и Александр Вихров заняли второе место. А карельские ориентировщики вошли в десятку лучших в стране. Денис Гришман и Денис Глазунов выступили на чемпионате России по спортивному ориентированию в дисциплине «Многодневный кросс». По итогам соревнований, которые прошли в Псковской области, они заняли четвертое и седьмое место соответственно. Радио России. Карелия. Погода. По данным Центра Куба, будет облачно с прояснениями, кратковременные дожди. Ветер юго-восточный 3,8 метров в секунду. Ночью от 2 до 7 градусов. Δεν έχει έρθει ακόμα μήνυμα. Εγώ θα σας πάρω μετά το τέλος της εκπομπής να σας πω ποιος κέρδισε πάντως. Ναι, θα ήταν πολύ καλό. Δεσμεύομαι. Λοιπόν, οπότε θα πρέπει τώρα. Der will im Landesrecht Geldstrafen von bis zu 10.000 Euro verankern. Und dann gibt es eben noch die Ideen, sowas wie das Geschehen im Plan abzuhängen, damit man auch wirklich nichts sehen kann. Christine Rettich vom ADAC, die meint aber, eigentlich liegt es tatsächlich auch an uns allen, uns einfach zusammenzureißen und wenn wir auch ein bisschen mehr Zeit. RHR, русские хиты, клубная версия. Onunla tanıştığım günden beri aklımda hep o var. Sürekli saate bakıyorum. Ona kavuşacağım anı iple çekiyorum. Tüm yorgunluğumu alıyor. Gören herkesin gözü kalıyor. Mezuniyetlerin tek adresi DS Damat. Seni abicim, iyi yayınlar. Bugün için sürpriz var mı? Var var, olmaz mı? Sadece за один день не завершилося. Продовження буде у четвер. Чому? Через велику кількість дискусій? Дуже багато було питань. Ми фактично пропрацювали десь до години вже четвертої, тому зробили перерву. Завтра продовжуємо роботу.
поведение в обществе и остаешься тем, кто ты есть на самом деле, осознавая на самом деле, кто ты. И просто будь честен сам с собой в эти моменты. Попроси его, чтобы он помог тебе осознать это. И однажды, а может быть, ты сейчас готов, ты помолишься такой молитвой, простой молитвой скажешь: «Иисус, я осознаю, что никто не ищет». Духовна професора хотіла продати чистий папір і пізніше продала, і чистий папір за ці кошти утримували органи радянської влади, писали накази про арешти, про розстріли. І консерваторія тоді говорила, що потребуємо невідкладної допомоги, що якщо вони не мають якусь політичну ігру, да? В Криму 144 тисячі кілька міст, 4,5 тисяч. Вот совсем грубо, да? Возможности было тогда еще по Украине, даже 6 миллионов это уже была в сезон. Я помню, что является рабочим инструментом. По 4 чоловіки більше, ніж в минулому році. Тому наперед всім бажаю, знаєте, добра, щоб вони себе в житті знайшли. Також в п'ятницю в нас у Львові буде мер Фрайбурга. Це наше місто-партнер, ми будемо підписувати. Київський скрипач, композитор та диригент. Його вважають родоначальником музичної династії Штраусів. Йоганн Батист Штраус народився 14 березня 1804 року у передмісті Відню. Дитинство його було тяжким. Коли хлопчику було 7 років, його мама померла від лихоманки. А ще через 5 років батько потонув у Дунаї. Пекарська 10. Привіт усім! Мене звати Тарас Чолій. Я голова фракції Української Галицької партії у міській раді. Одним з наших важливих завдань є збереження історичного центру міста від руйнування та забудов. Напевно, ти також не хочеш закривати очі на нищення нашої спадщини і, мабуть... Участь у фестивалі візьмуть і пивовари із Чехії. Для відвідувачів свята підготували насичену розважальну програму. На площі розгорнуть свою діяльність і ядки з різноманітними закусками до пива. І наостанок про те, що генетики хочуть створити клон Леонардо да Вінчі. На думку вчених, у цій справі... Країна пісень створено на рідній землі. Слухайте на радіо Промінь. Соціальна реклама. Дав батько гораздо меньше. Ну, 10% говорит, ЦИОМ планирует приехать в Крым. А сколько приедет на самом деле? Ну, вот нам звонили сегодня радиослушатели, говорят, что пляжи пустые, и не только вот сейчас, да, в мае, но и в 2000. Київ, Хрещатик 26, Українське радіо. Дев'ятнадцята година. Ви слухаєте Українське радіо. Інформаційно-аналітична програма. Вітаю всіх слухачів Українського радіо. Головні події дня. Оксана Гончаренко. І на початку коротко про найважливіше. Генпрокуратура збитків державі на 96 мільярдів гривень. Повідомив на брифінгу міністр внутрішніх справ Арсен. Будут включаться колоссальные деньги для того, чтобы отмазывать этих деятелей времен Януковича от ответственности, но надеюсь, что следствие действительно хорошо поработало и доказательства будут исчерпывающие. Обращаю внимание, что сумма, которая инкриминируется к потерям, превышает бюджет Министерства обороны, бюджет Министерства социальной политики, более двух бюджетов Министерства внутренних дел и так дальше.
То есть это та сумма, которая позволяла системно грабить страну. Такие дела, они очень сложные. Нашу нормативну базу і без паспортів їх залишати не можна. Якщо у нас немає підстав видавати їм біометричні паспорти, терміново за погодженням Служби безпеки України із Міністерством закордонних справ внести на розгляд Кабінету міністрів позицію, що для цих громадян ми можемо видавати паспорти. Належить підозрюваним. До операції було задіяно 1700 поліцейських. Прокурорів повідомив керівник військової прокуратури Анатолій Матіос. За його словами, голова правління Войцех Бальчун. Президент Петро Порошенко доручив керівництву Держприкордонслужби. Конця Ксенія Марчак. Обай міністрові признали, що справа з Вроцлав'я є бульверсуюча, тому запевнили, що зостане скрупулятно вияснена, що не змінює факту, що ставлення зажутів евентуальним подійжаним – то одна з останніх чинностей в слідстві. А як переконував міністр справедливості і прокуратор генеральний Збігнєв Зьобро, в цій справі не можемо дозволити собі на партаж. Že o daňových záležitostiach nič nevedel. Vraj veril otcovi a právnikovi, ktorých poveril, aby sa o všetko starali. Rádio Aktuál. Počasie. Dnes oblačno až zamračené na mnohých hodnotách. Teplota 19 až 26, 9 teplá. В Тюмени без существенных осадков и плюс 11-13 градусов. А в Челябинске плюс 15-17, в Екатеринбурге плюс 12-14. Во Владивостоке дожди, временами сильные и 10-12 выше нуля. В Санкт-Петербурге кратковременные осадки, днем 15-17 градусов. В Москве дожди, местами с грозами и плюс 19-21. Сейчас столица плюс 21 градус, облачно, без осадков и безветренно. Атмосферное давление 745 миллиметров ртутного столба. Заметки на салфетках. Из истории вещей. Доступні ліки. Запитуйте газету на пенсії в кіосках преси, розповсюджувачів та на пошті. Переплачуйте газету на пенсії та читайте з задоволенням. Була в Луврі, відвідала кращу музею Праги, захоплювалася архітектурою Вільня. Але то всі други ознаку: гасичські, земледільські, рибарські, спортивні. Це на догоду. Všechno би було на телефону 605 434 959. Děkuji vám za zveřejnění a nashledanou. Naslyšenou posluchačka prodává historický fotoaparát ze sbírky různých odznaků na telefonu 600. Aby vám šéfové nenadávali, vy si odškrtli, že máte mor vyřešený, no to teda ne, to ne. My na 99% víme, že Lubas je vrah, ale neumíme ho usvědčit. Nepřímé důkazy a indicie soudu nestačí. A co je hodně nepříjemné, obhájce už...